Ножниці любризаний. Розповідай. Прийшла до мене оця солодка парочка. Просили зброю. Я ж, звісно, їм нічого не дав. То які у вас рахунки з Яромиром? Він має те, чого мати не має. Я тут, щоб його повернути. А я, щоб врятувати свою кохану. І як ви ладите це зробити? Було б добре, якщо б все обійшлось без крові. Можемо зробити ось як. Як ваше здоров'ячко? Я ж, звісно, їм привіз сюди для вашої ж зручності. На нас напали. Ти мусиш стати справжнім воїном. Та начальник куль не відіб'ється. Залежить від того, хто його тримає. Звідки ж ти взявся такий красномовний? Зроби ласку. Застрель цього пана. Іде повстання. Я вам не дозволю руйнувати мою репутацію. Ти готовий? Не розумію, як це мені згодиться. Це основа усіх бойових мистецтв.